Знову авторинок і працівники ТЦК. Після перерви в 3 тижні чоловіки в формі завітали на вулицю Єршова та Карбишева. Люди стверджують, роздають повістки. Як на так звані рейди реагують продавці і відвідувачі авторинку, дивіться у сюжеті Анни Громик. Отож, знову четвер, знову працює авторинок і знову на вулиці Єршова працює ТЦК спільно з поліцією. 6 людей в формі ЗСУ і 2 поліцейських. З якою метою вони зупиняють автівки, нам казати відмовилися. Нещодавно ми вже показували, як біля Луцького авторинку працівники ТЦК виписували повістки. Минуло 3 тижні. Сьогодні чоловіки в формі ЗСУ спільно з поліцейськими знову тут як тут. Зупиняють автівки, перевіряють документи і, як кажуть очевидці, виписують повістки. Вони повістки виписують? Ну так, звичайно. Всім підряд? І сьогодні виписували. Ну не всім підряд, чого? Кого зловлять? Вони як приїжджають, то людей нема зразу. Яка їхня мета, що вони тут ходять? Ну як, яка? Повістки дають хлопцям. Коли поліціянти зупинили чергову автівку, водій зауважив, що вони перевищили службові повноваження. Не вказали причину зупинки, рукоприкладством займаються до пасажира, виламують двері, псують майно, не представились, без нагрудного значка. Без камери. І знову, друзі, Аверс, знову ТЦК з поліції. І от інтересний попався водитель, да? Не робкого десятка, а то основна маса у нас одразу вже, знаєте, вам документики і все, тільки мене не трогайте. Абсолютно чітко починає розказувати, що відбувається. Да? Останавливаю просто так, перевіряю документи просто так. І, як бувало вже раніше, я так розумію, здесь то же саме. Имеют при себе повестки, заполненные, то есть подписанные и с печатью этого ТЦК местного, куда просто берут и вписывают фамилию, имя, отчество человека, у которого проверили документы. Но мы с вами уже несколько раз разговаривали на тему, как вообще рождаются эти самые повестки, но всем плевать. Все это продолжается, и никакой реакции от высшего руководства государства нет. Просто нет. Між поліцейським і водієм виникла словесна перепалка. Не треба на мене просто кричати. Я до них підійшов спокійно і не треба мене знімати. Чого а те, що вони матюкаються, те, що вони відповідь... Що ви спілкувались? Я з вами спілкувався. Ви спілкувалися з матюками. Не підходьте, дистанція. Дистанція. Пане, спокойтеся, кажу. Дистанція. Те, що в тебе є пістолет. На наші питання працівники ТЦК відповідати відмовились. Більше того, дременули геть. Журналісти фіксують їх діяльність, спілкуються з тими водителями, яких зупиняють ТЦКшники і поліцейські, і ТЦКшники починають убігати. Ну от абсолютно простий такий, да, знаєте, вопрос. Якщо ти уверен, що ти робиш все законно, все правильно, так чому ж ти убігаєш? Ну почему? То есть чего? Тебе ж нечего бояться. Нечего. Но, видимо, они мало того, что вот это вот чудят, они еще и отчетливо понимают, что они чудят, что они нарушают законодательство. И, конечно же, пытаются убежать от журналистов. Здорово. Як бачите, зараз на цьому ж місці немає нікого. Коли ми почали задавати запитання по типу, чи законні дії ТЦК, чи вони мають право перевіряти документи, чи законні також дії поліції, вони всі дружно спакувались в машину і поїхали далі, як нам сказали, на патрулювання району. До слова, не лише на вулиці Єршова ТЦК і патрульні чатували на людей. Також вони були на Карбишева і просто ходили поблизу та всередині авторинку. Панове, я перепрошую, а що ви повістки виписуєте, роздаєте? Ні, це виходить запрошення, щоб люди оновили свої дані облікові. А от вам і очередна чуш. Це говорить, ми не повістки виписуємо, ми приглашення виписуємо. Вы кто? Ивент какой-то компании, да? Приглашения рассылаете? Какие еще приглашения? Не можете вы никакие приглашения выписывать. Ну, то есть, скорее всего, то, что я и сказал вначале. Выписывают повестки, но называют их приглашениями.
Здорово. Угу. І ви всім це запрошення виписуєте? Ну, лише людям, які, скажімо, старше 27 років і до 60. Угу. Ми не надаємо. У нас є спеціально виділений орган в зв'язку з громадськістю, які в нас спілкуються з засобами масової інформації. Ми зателефонували до речниці Волинського ТЦК, проте відповідь Уляни Кравчук була небагатослівна. Як ви вважаєте, з якою метою? Ну, я хочу почути від вас. Мені сказали дзвонити до вас, звертатись, ви нам розкажете, того, що нам вони нічого сказати не можуть. Так, будь-які офіційні коментарі за офіційним попереднім погодженням нашого начальника. А от ця прес-офіцерка Уляна Кравчук, как вы помните, она много раз давала такие замечательные комментарии, которые вообще не имеют ничего общего с действующим законодательством. А тут уже все, говорит, нет. Только вот, с письменного разрешения начальника. Ну, я так понимаю, за ее слова, наверное, ну, условно настучали ей по башке на то, что она уже нагородила в сети, что посмотрели уже там миллионы людей. Все, уже нет, нет, теперь только по разрешению начальника. Уже не такая, не такой она большой знаток, да, законодательства, и поэтому уже не отвечает на вопросы. Щодо цієї ситуації, ми також чекаємо офіційних коментарів патрульної поліції. А тим часом, за словами продавців авторинку, у дні, коли тут працюють відповідні служби, торгу взагалі немає. Да, журналіст Аверса говорить, що чекаємо ще объяснений от патрульной полиции. Ну, они, как обычно, дадут, наверное, свои пояснения, что они занимались обеспечением мероприятий по обеспечению мероприятий. Это мы уже слышали. Ну, беда. Беда. И вот сколько не читаю там переписок и перепалок в сети, когда попадаю, что некоторые вот, ну, стоят на том, на чем я стою. Что должен быть закон. Закон один для всех, должен соблюдаться. Военное положение, не военное положение. Но некоторые там пишут, что нет. Вот, ну, война ж, поэтому какие законы? Да? Все должно быть как-то так. Как-то как. Как попало. То есть суть, понимаете, в чем суть проблемы основная? Что до войны они вот занимались тем же. Да, ну, только чем-то другим, но тем же, по сути. Нарушали законодательство. Нарушали, грубо нарушали. Пилили там бабки вместо того, чтобы заниматься конкретно своими функциональными обязанностями. То есть нарушали закон. Началась война, и во время войны они тоже нарушают закон. То есть ничего не поменялось в их деятельности. То есть их долгое нарушение закона до войны привело к тому, что война имеет такие тяжелые последствия. Но и всем плевать. Мы продолжим нарушать закон. А когда война закончится, что будет? Правильно, они продолжат нарушать закон. И в этом вот суть проблемы, что не меняется ничего в этом плане. Но вам зато расскажут о том, что ну это же ваш долг. Ну да, в Конституции прописано, что это долг защищать, значит, свою страну, свой народ. Вопросов нет. Но есть еще и много других, скажем так, положений в той же самой Конституции. Еще есть много других законов, которые точно так же нужно соблюдать, а не просто. У тебя есть долг, поэтому я по беспределу тебе выпишу повестку там на месте, не имея на то никаких полномочий. И ты иди. То есть есть основная проблема, но ее никто не решает. И долгое, скажем так, нежелание решать эту проблему привело к тому, что мы имеем те последствия, которые вот сейчас все мы видим. Поэтому закон нельзя вот так вот брать и хочу – делаю, хочу – исполняю, хочу – не исполняю. Потому что вот они последствия, вот они. Аверсу, как обычно, огромная благодарность. И всех я вас прошу, друзья, перейти по ссылке и проявить активность под оригинальным видео Аверса, чтобы его максимально распространить. Всем пока!